Один з центрів допомоги військовим у Дніпрі потребує робочих рук. Волонтери кажуть, захисники замовили кілька сотень сіток, а вони не встигають їх зробити. Матеріали є, а людей бракує. Тож чекають усіх небайдужих хоч на годину. Справа не хитра, вони швидко навчать. Головне бажання – допомогти військовим і зробити свій маленький внесок у нашу перемогу. Колись моя бабуся говорила, на святі горшки ліплять. Так що всьому можна навчитися, було б бажання. Було б бажання, і тим паче хочеться бути корисним. Якась, щоб і твоя користь, хоч маленька, але допомогла. Пані Людмила перші дні дуже переживала. Каже, сумнівалася, чи зможе створювати правильні захисні візерунки для бійців. Але потім заспокоїлася і зараз швидко сплітає мережево. Жінка з Токмака Запорізької області. Вже 4 місяці разом з земляками волонтерить у центрі. Плетуть сітки, збирають і пакують гуманітарку для шпиталів та на фронт. А її чоловік робить світильця для ЗСУ. Після переїзду жінка потрапила в лікарню. Каже, щоразу зустрічаючи поранених захисників, мріяла чимось їх порадувати. Коли заходили військові, в столову ходили харчуватися, знаєте, я стояла і думала, думаю, Боже, як мені так хотілося б цим хлопцям випекти якусь випічку зробити, якогось пиріжка спекти, принести, у мене тоді не було можливості. Ось проходить пару місяців і виявляється, що я змогла це зробити. І я цим задоволена, що хоч чимось можу допомагати нашим військовим. У захисних сітках зараз особлива потреба, кажуть у волонтерському центрі. Наразі мають якнайшвидше сплести сотню полотен і різного розміру. Щодня приїздить зробити свій внесок у перемогу і пані Надія. Ліво, право, вверх, вниз, головне, щоб не було там прямих ліній, треугольничків, кружочків. Тому що як з дрона, наприклад, то воно буде там полосочка, ну видно, ну да, ну видно, що це щось. А так ближче до природи. Бачите, міняємо. Більше зеленого зараз. Військові зробили кілька сотень замовлень, говорять волонтери. Захисники приїжджають по захисне мережево щодня, бо воно ховає від ворожих очей їхню техніку, прикриває бліндажі та окопи. Ми пили дуже щільно взимку, і це був дійсно такий білий колір, і крапиння такі, може відки, бо дерево і таке інше, гілля. Ось, а зараз ми потимо кольори під також дерева, під траву, під дорогу. Такий більше літній варіант. Центр «Вузлик допомоги» працює щодня з 10 до 15. На вихідних трохи довше. Волонтери кажуть, чекають усіх, хто хоче допомогти ЗСУ, навіть на годинку. Справа не хитра, навчать швидко, бо наразі їм бракує не матеріалів, а саме робочих рук. У моїх мріях хоча б, щоб кожен день приходило десь по 50-60 людей. У нас, бачите, багато місця, а зараз погода, вона буде така гарна, і тому можна переходити вже на вулицю і там пости. А там місця хоч відбавляє, і може і 100 людей приходити. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».